кілька годин у черзі заради необхідного документу чи довідки під Покровським РАКСом, аби отримати свідоцтво про смерть близької людини чи свідоцтво про народження дитини, люди займають чергу о 5-6 ранку. На годинку 11, а черга під держустанову не менше. Денис із дружиною приїхав аж з Курахового, аби отримати свідоцтво про смерть тестя. Чоловік каже, хоч і прийшов до РАЦ з самого ранку, не впевнений, що сьогодні отримує необхідні документи. Получить справочку о смерті моєго тестя. От, ми приїхали сюди. Еще 9 часов не было. Как написано по графику, работает с 8. А на самом деле в 9 открывается. Как вы думаете, вы сегодня попадете? Нет, конечно. Мы сейчас вот будем думать, как добираться назад. І така ситуація майже у кожного, хто стоїть у черзі до фахівця відділу реєстрації актів цивільного стану. Прийшли на світанку, але й досі свої питання не вирішили. Прийшла дієта, ну, около 8. Ну, 20-е, мабуть. Все, вже треба йти домой. Другий раз потрапляю, треба свідчення смерті. Тобто перший раз ви прийшли і... Черга була велика. Зараз сиджу з 7 часов, щоб попасти. Яка ви у черзі? 10-та. 3-го числа першого разу прийшла. Мені відповіли, що тут черга велика, її не потрібно займати, і вони працюють тільки до часу дня. Сьогодні я приїхала повторно, десь я 15-та. Ну, я думаю, що не встигну. Фахівці ж кажуть, людей дуже багато, бо до Покровська за довідками та витягами з реєстрів їдуть тепер ледь не з усього Донецького регіону. Черга, да, велика у нас. У нас також працює Новогрудівський відділ, Добропільський відділ і Торецький відділ. Це по Донецькій області. А до нас звідки їдуть? Зі всієї Донецької та Луганської областей, де є можливість виїхати, звідти йдуть. Йдуть з різних питань. Укладають та розривають шлюби, отримують свідоцтво про смерть та народження, замовляють витяги при втраті документів. І кожен запит займає доволі багато часу, запевнила пані Світлана. Працівників дуже мало. Питань багато, людей багато. Да, дуже багато. І оформлення багато часу займає. Дуже багато. Керівниця установи каже, наразі не вистачає робочих рук, аби оперативно обслуговувати відвідувачів. Тож, на жаль, уникнути черг не вдасться.